Гей-гей! Ха-ха, добрий вечір. Із стрімом все добре, не знав, чи встигли сте чути це ні. Мусив перезапустити стрім із новою категорією, бо бавимо другу бавку. Та можете видіти, я вже доста бавив, вже в мене даже award стоїть за то. Учинимо нам нового юзера. Будемо бавити нову бавку. Томаше, казали, що маєш нині праздник. Що то за праздник? Повіш, в тебе день народження? Сколомийкош. Бавимо наново. Я можу поміняти без перезагрузки стріма? Ну, кампець. Я не знав. Маєш негативний тест на ковід. Ну, супер, парада. Так, у нас музика на фоні є. Добрі. Ідемо. Будемося копкати. Ай, ну і Політошка до нас зайшов на стрім. Такого давно не було. Послідній раз я до тебе ходив. Бавились Майнкрафт, розказувались ми, як строїти ферму золота. Ну, а тепер я тобі буду розказувати, як садити косиці. Бо тяжко в нас вижити, кіть не садити косиці. Тут нам раз бабка сама розказує, як ото чинити. І хвалятня. Кажуть мені, бим падав сонце, котроє паде. Без проблем, я лише радий. Раз. А далі кажуть, тож треба... Ага, ж треба ще один садити. Легко. Ще хапати сонце, легко. Все буде не тяжка битка, мені се видить. Май легка гі з предыдущими, не? Туйся зомбі не кінчаут. Ну. А бавились сте сякі паради? Плануєш полопати шарики мавпочками? Що? Це... Я би не впевнений, звучить неоднозначно, просто непонятно. Марк маленькося запоздив на другу частину? Не. Ти нічся не запоздив, ти прийшов акурат на самий зачаток, начались ми туйки, прийшли ми, може, поїсти туторіал. Указали нам, як садити косиці та як збирати сонечка. І дістали ми нашу першу карту. Сонечко. Ідемо далі. Містер Демко, серус, здоровлічко. Ми низько вже маленько наприказувалися, набавилися, а тепер бавимо нову бавку, бавимо рослини проти зомбів. Треба нам садити. Так. Ага. І Політушка кличе нас до себе на стрім. Видите, прийшов красти моїх фоловерів на свій канал, де він буде розказувати вам, як строїти ферму золота в Майнкрафтові. А вайда що друге. Пише нам, що йде лопати шарик мавпочками. Я не дуже розумів, що, то кіть вам дуже інтересно, пак підете, або іще не йдіть, будьте добрі, встайтеся зо мною. Так. Нам уже йдуть зомбі, треба садити горох. А ми можемо ще впалити одну сесю, і буде у нас більше сонця, ні? Паради. Тепер всього. Низько не будеш стрімити, може, завтра. Добре. Фух. Ти вже мало напудив, аж дораз переманиш в швидку мову аудиторію. Так. Правда, у мене тут вже така грядка має бути. Такий маленький дворець.
Інтересно, бо на кілька годин Кілька годин буде тривати основна сюжетна лінія рослин проти зомбів? Бо в мене набавленого часу доста много, бо я там тут і всякі ачівменти збирав, наростив дерево вже велике, ось я доста много там уже натворив. Хто з вас послідній бавив рослини проти зомбів? Не тямите, кілько вас тривала основна сюжетна лінія? Тут є сюжет, просто може хтось не знає, може хтось за цю бавку перший раз чує. Тут є сюжет. Причому інтересний. Знайшлись ми нову карту. Насіння вишні, сердитої, змерегованої до фраса вишні. Ну, тут у нас нові зомбі із шапками. А план у нас стабільний. Садити косиці. Є якийсь лор. Ну, на кілька він той годин бити, ось. Зліва твоя хижа, і справа зомбі. І вони тебе атакують. Ну, на цьому гибо все. Це основа. Ну, сюжет є. Ось ти не просто садиш шорики з косицями, а ти, епін, маєш захищати свою хижу від нападу зомбів. І вони там обходять із усіх боків, вони лишають тобі записки, тут є ще один персонаж у бавці, який тобі там пару раз поможе. Далі, ти маєш захищати свою хижу від зомбів із усяких боків, вони будуть ще й з другого боку заходити, ззаду, де у тебе басейн. Ну, є сюжет, можна так оповісти. Є такий сюжет. Добрі. Та садиме другий шорик сих. Юй-юй-юй, сись уже йде із цим. Із чіпучкою. Цього вже єдним горохом не убалити. Треба садити двох. І пин так і чиниме. Бо доки з нього кала попаде. Оцяк. А, я поняв, і все. Койсих уже двоє. Та сись видить, то що він не побірує двох убалити. Він каже, чистований горохи калабдули. Так. Та й готово. Через два шори вже бися не мали пробити. Ну, непоганий сюжет, непоганий, кажу. Що робить вишенька? Никай. Вишенька робить великий біг-бада-бум у доста читавій області. Ну, не пілий сюжет, не пілий. Ну, тепер поника, що чинить вишенька. Найлиш прийдуть то те. Ну, никай. А це кое робить вишенька? Без відео. Та й готово. Ну, це лише перші раунди, понятно, що тут не буде дещо мене інтересне. Знайшлись ми нову карту. Знайшлись ми Уріх. Я люблю Уріха. Товчи сильно нет. Істи люблю. Так, композиція ворога буде єднака, бо тепер у нас уже онь 5 шориків на городі. Так. Збираємо сонце, садимо косиці. Кіть прийдуть зомбі, шлемо їх до печі. Так. Ну, треба би нам уже горох. Нараз, айбо нараз.
Айбо нараз в нього. Устріли горошок. Аби захистити своїх діточок. Ще одного сюди. А далі вже садимо і пенсонячник. Не? І Політушка, розказуй. Бігав низько у півницю прятатися від воздушної тривоги. Мене єдна застала ще на роботі. Кіть не дві. А чи єдна? Єдна на роботі, дві ще дома. Якраз у Калідор. Typical Калідор enjoyer. Не? Йой-йой-йой, Сем може вчинив дурницю, ліпше було такою наросту і садити сього. Чи встигну я сього задавити? Мені треба 100% посадити ще одного сього. Мав би му встигнути. Уб'ють го. Добрі, уб'ють го. Вчора був на дньове народження. Та низько тяжко не доліз би. Йой-йой, сись дорос. Кусат. Капець. Ну, на сякої нам треба туй уріха сісі. Туй боговидав треба садити, бо простор ще був. Помаловня ресурсів, помаловня сонця. Треба всіх садити, я щось профітькав. І тут нікого не є ще. І сюди мені треба нараз, айбо нараз. Ну, Давід. Так, туй ми треба нараз такого. Я щось дуже розогнав із садженням цих сонечок. А в мене туйка пуста лінія була. Не дуже безпечно. Ну, тепер вже всяде по 2 горохи, кроме як туй. Та можеш туй нараз упалити уріг, та й готово. Сяк. Все, файно. Я уже то пошорив. Ще цякий буде шор уріхів, та й буде парада. Може, навіть більш ніч не треба. Та більш нічі не треба. Це вже послідня габа зомбіїв. Мені вже ніч садити не треба. Я отсюди мечу вишню. Парада, все, конець. Професіонал за роботу, не хоч що. Подарили ми аршію. Кажу, тож буде ми на хосен. Маленький такий, пісіцький. Уби міг викопати якусь рослину, котра мися не любить. А на оріхи... Не, зомбі просто йде руно і їсть, що він перше знайде. Просто оріх, він такий міцний, аж його зомбі буде дуже довго їсти. І за той час ти його годин розстріляти своїми юнітами. Здоров, сусід. І це другий персонаж Бавки. Дейв його звати, кіт що. Айно, є онлайн-карта з тривогами. Пора зникав. А не можеш їсти мозок, їж горіхи. Кажу, то ж горіхи на мозок помагають. Добре. Сись каже звати його Збісний Дейв. Або я можу кликати його просто Збісний Дейв. Добре. У нього сюрприз. Або раз тобі треба навести порядок у себе в городці. Добре. Вихуснуй аршію, бо викопати сесі косиці. Добре. Сяк. Шкода. Нащо ми їх викопав? А тепер сюрприз, ми бавимо боулінг. Ага. Бери оріх. Нащо я кладу оріх у твої руки? Бо я збісний.
Люблю цього персонажа. Ну, тепер йдемо бавити боулінг. Так, туйка у мене йдуть карти з оріхами, а туйка йдуть зомбі. Мені їх треба збивати, я так розумів. Будемо бавити боулінг. Беремо оріх. Та кладемо його на лінію. Ясно, а це який боулінг будемо бавити? Добре. Та сього з чапкою треба двічі вдарити, аби губити. Ну, сяк уже має інтересно. Ага. Вони сяк будуть відбивати і будуть відбивати ще тих. Ясно, файно. Так. Ну, сяк би ся жило. Ну, пойте. Та мені туди має вигодно, а чи й пропустити їх має сюди. Або має много поскакав у ріг, або позбивав, ні? А цяк, наприклад. Лиш двох. Ну, ліпше генич. Інтересно поникати, що там других. Та він видав, каже, просто за саму карту. Ж поникати це всяде воздушна тривога, тепер це лиш у пару конкретних областях. Так. Файно залетів. Двома оріхами кількох побив, а чи 4 чи 5 даже. Уіу. А, почти докачався до 3-го. Ще б маленькому хобіло. Сісі так недобрі стали. Не годен оріхом попасти пак і туди, і туди. А, чуєш, Іполітушка, що б хотів казати. Айно, я можу тут переключити, видав, категорію процесове стріма, або я се тепер, знаєш, що подумав? Воно мені тепер самое розділить стрім на 2 окремі файли, та я їх можу окремо просто заляти на YouTube. Ось не буду його мусити розділяти вручну. Добре, щось тут много сих лізе. Поникаємо, що чинить челений оріх. Експлодонат. Видався зорве, ні? А, ну, так їм думав. Добре. Тут всіх може цяк туди взорвати. Добре. Хоба. Порядок. Я знайшов міну. Знайшов їм буляну міну. Буляна міна. Це би було на якийсь треп-трек файний. За буляну міну. Буляна міна. Йой. Вже мися заплітати язик із цим. Із цими булями. Низьким се варив добрі макарони. Буль низько не було. Ну, смисл той у другому. Бо не лиш мені треба дати чим вечеряти, ще й зомбіям треба дати чим вечеряти. І вони б мали дяку повечеряти моїми мозгами. На один бік доста смутно. Бо б мозги з'їсти, треба їх виняти з моєї голови. На другого бока й се мож брати і комплімент. Зомбі каже ось, слухай, та ти розумний, сут у тя мозги. Мати мозги, видав, ліпше їх не мати. І на отося треба від зомбіїв відбивати.
хіп-хоп минутка у нас на стрімові. Може так поїсти? Так. Садиме горох, садиме горох. Зомбіям повім я ах, та й ох. Стрілю я у зомбія, стрілю в ціни. Моїм горошком. А цяк, никай. Стрілеме у зомбія, у того із шапкою, най він собі не думат. Ож я той із дітвачкою. Треба садити буляні міни. Вони недорогі, можна ними наметати всяде по карті туди. Йой-йой-йой, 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 зомбі йдуть. Добре, сись умер лиш перед цим уже, бо дораз почав циргати мій горох. Так, устала. Буляна мінка. А, буляна міна ся дуже довго перезаряжать. Оба-на, це що за персонаж? Ага, сись скаче. І перескакує моїх юнітів. Ясно, тепер понятно, на що мені буляна міна. Тебе тут ніко не кликав. Тебе тут ніко не... А, треба було тут садити. Наскоренько, треба мисто сонця. Не кивай буляну міну. Сяк. Фух. Отстрілює окупантів. Ну, никай. Все сходиться. Вони теж... Кампець. Треба було перейменувати стрім на відстрілюємо окупантів. Воно тут якраз так парує никай. Не орки, а зомбі, но гиби недалеко по смислові. Окупанти йдуть забирати мій город. Тоже їм щось хибить. Йой, дораз видня видав з'їсть. Кампець, убий. Фух. Може реп-альбом записувати. Ну, не знав, як там за реп-альбом. Руно тепер ми стачило хіба на плейлисти з коломийками. Що теж добрий старт, я би так казав. Так, тут мечемо у ріг. Він попробує перескочити у ріг, а далі він май потихо вже біжиткою скочить. Добре, та сяк його встигнуть забити. Файно. Правда. А це була вже фінальна габа, це нет. А чи ще нет? Ще лиш буде. Добре. Туди садимо ще туй булю. О, не, вже була фінальна. Добре. Ну, файно. Вони теж тупі папучі, айно. Нараз їм не подумав. Так, тепер у мене є нова карта. Сися. Студений горох. Він буде стріляти замороженим горохом, що буде спомалювати просування ворожих юнітів. У нашому припадові зомбів. Ну, аватюрків, теж кому як. Шкода, що їм туй не мож імена давати, не? Лиш у тій бавці мож було. Так. Раз схема стандартна. 2 сонечка горох, сонечко горох. Так і виходить. Ще 25, на, скоренько. Ну. Дако, давайте. Ну, оп. Порядок. Четвертое. Файно. Дав би сім'я горохтар. Високий горохтар. Високий горохтар. Паралелі з Скайрімом тут теж файні. Наприклад, ісе драугри. Ісе на мене нападають драугри. А я бавлю, даже не можу поняти ким.
Це якийсь даедр непонятний. Чекай, не порозумію. Никав одного ютубера, то він вже зняв 3 відео про ігри. Тематика війна в Україні. Десь 15 штук уже є. 15 штук чого конкретно? Я мало не порозумів. Котрих із тих відео? Йой-йой-йой. Умри. Так, ще раз, бо я не поняв. Якого нового ютубера, він уже зняв 3 відео про ігри, тематика війна. В Україні штук 15. Ну, я так і не порозумів, чесно. Так, тут треба поміч. Ну, тепер всі сіма і потихо будуть ходити, файно. Ось за час війни в Україні другі розробники учинили десь 15 ігор, а тот ютубер Ага. Ну, все, поняли. Порозумівим. Ну, що там було інтересного, розказуй, може дещо і на стрімові забавимо. Бо я насправді із українських бавок, ну, не дуже знав щось таке, що би ми могли тут забавити при тому. Та можеш нам дещо нарадити? Будемо никати. Так, сюди ще студеняка уліпимо і туєного треба. Та й готово. Та й у нас максимально захищений дворець. Ацяк. Паради. Сякий киртик не ганьба і мамці указати. Так, ту якраз уріг. Лиш ми туйся буляє на хибит. А туйка накладемо сяк. Міна. Прийшов час садити булі. Лиш унися довго перезаряджав. Ну, систуй не переживе. Файно. Файно якраз. Тут туди уріха з переднього покладемо. Ну, а що чинити? Туй булю, туй стріляння. То не український розробник, а закордонні, вроді, українські ігри. Побити путлера, украсти танк, щось таке. Ага. А є щось мені інтересне. Ну, никав чи яка бавка. Мені ся просто видно, що такі доста простенькі, давно флешки били. Ай, ну. Ну, щось таке. Ей, бо я тут вже нашурив, Ну, ефективно. Сісіся не гон не прирвати. Ну, версію чат відео, та я поникав. Бо вже поникав якийсь стрім кінчить. Туди. Ні. Туй покладемо уріг. Бо у нас руненько було. Тут вже ніщо садити, навіть самі булі. Не пилуй, кажу, я поникав, то вже як стрім кінчить. Ну, послідня габа, давайте. Є в нього ще якраз вишенька. Вишньочечка. Хаба. Паради. Тут 2 лінії ся обстали. Я таку одну вишню 3 лінії зачистив. 3 шарики
уєнно. Так. Єй! Я сисю дуже люблю. Це моя любима косиця, буду так казати. Перві 4 відео. Ну, я пак май зараз поникав по стрімові. Ти у Телеграму підписаний на канал? Ага. Ну, тепер у мене менше слобідних слотів. І у мене є туй косих, та треба вибирати. А цяк, булю не буду брати. Із бокетом на голові. Інтересний. Ну, та я туди в Телеграм завержу. Ну, коротше, я поникав то відео, та завержу в Телеграм, напишу, ось, що поникав, та й це буду от якісь бавки брати на стрім, бавити. Бо я там уже змітував варіанти, що би ми бавили далі, поміж якими самі мої фоловери, видиш, вибрали рослини проти зомбів. І просто додаємо в той список, да, що й далі будемо никати на другі стріми, щоб ми видить забавили. Який там буде дещо файне. І яка інтересна удача. Другий зомбі йде по тій самій лінії. Що це значить? Тож ми не будемо пилувати, садити ще горох, і посадимо ще на сонечко. І назбираємо много більше ресурсів. Бо шморт. Тепер я сажу лише другий горох, але у мене вже є ресурси на 5-те сонечко. Паради. Якоїся стає лише деколи, коли два перві зомбі йдуть по одній лінії. Такоїся не часто стає. І ся бавка, ото така ностальгія. Се бавило, а чи на кожному комп'ютері, який у мене був, крім Май первого. Бо Май перший мій комп'ютер був многим старший за сесю бавку. А на всіх других вона була. І навіть ачей на 2 чи 3 телефонах, котрі в мене були. Це доживу до студеної. Мав би дожити. 75 мені треба. Ну, ще щось іно, а ведь нараз всього. Юй-юй-юй, а туй сись. Що чинити? Туй видав, треба буде його й з'їсти. Бо навіть як посажу студеняка, та в нього двоє не діб'ють. Туй його треба й з'їсти. Посажу туй. Всяк буде добрий. Тут буде ще шор студеняків, а тут буде ще нормальний горох, та якраз. Так, добре, тут ще треба студеняка. 175, ще 75, ще 25, давайте на секунді. Файно. Ну, а чий нормально йду. Ще треба сонечка, другий шор досадити, та буде в нього добрий притік ресурсів. Добрі, файно. Ну, коли є ще студений на лінії, та якраз устигав до файно вбити ще до другого стовпчика. Паради. Сись теж дораз гигне. Значить, у центра треба. Всього ще треба. І сюди би не похибів. Так. Так, тепер буде фінальна волна. А в мене є ресурс лише на одного студеняка. Куди його садити? Всього і з'їдять. Сюди нам треба ще всього. Сяк туди. А сюди студеняка. Правда? Сись го з'їсть дораз. Никайте. Ха. Файно. То і все. Всього дебют. Конець. Виграли ми. Можеш попробувати. Як? Kerbal Space Program.
Там можеш будувати ракети, і кіт з тимся розбереш, можеш будувати бази на інших планетах. Хоча, по правді, не знав, це то для стріма, бо то тяжка бавка, там швидко реалістично. Я си запишу. Та буду никати що то. Видиш, Марко добряє, каже, що файна бавка. То добре, я си сю теж запишу. Kerbal Space Program. Поникав трейлер, буду вам казати, чи любить мися. Як там? Kerbal Space Program. Добрі. А ми тут дотить знайшли нову карту. Сердитий намерегований горох. Є у нас простий горох, ацикий, а є у нас намерегований горох, ацикий. Та тепер беремо сонечка, все. Сього. Та й видав оріх із сим. Ну, буде сяк. Йо, сміло, можеш себе прорекламувати. Чистовані позирачі, там у чатове і політушка, то мій цімбор. Він теж стрімить усячину, в основному Майнкрафт. Кому такое інтересно, можете його зафоловити. Кому не інтересно, можете не фоловити, мені но. Ко я вам тут такий був вам розказувати, кого вам никати, кого вам не никати, не? Що там напослід було? Бомбевість Кремль у Майнкрафтові. Який добре тямлю. Ну, в один з послідніх стрімів, айно. Один з послідніх стрімів там точно таке було. Ай-ай-ай. Кожний стрім го бомбиме. І це частина інформаційної війни, айно. Так аж... Йой, сигінь ніяк не годен був пасти. Виділи сте, як ним крятало. А чи його поперек заболів? Йой, забились ми тут посадити то-то. Айно, візуалізація. Візуалізація того, що ти собі думаєш. Так. Треба чи починати садити студеняк якраз цього. А значить, сись уже у третій шор піде. У третій шор буде сердитий горох. У четвертий то досись, а у сись буде оріх. Може навіть до оріхів не дійду. Сесі перві раунди якісь дуже круті. Досить легкося виграють. Раз. Так, треба вчинити руснацький сервер в Майнкрафтові. Та построїш кушницю один у один, то з кушницю очися не подарить так легко. Ізідятня це ні. А ну, бо я не взяв то-то. Йой-йой. Повезло, Метуйка, повезло. Добре, що ти там пишеш за сервер кушницький? Йой, і політушка не був кушниці. Ну, видиш. Є така біда. Знаєш, як то можеш виправити? Построїмо кушницю в Майнкрафтові та прийдеш до нас на сервер у гості.
Йой, це ще не конець, це ще не конець. Мені тут треба на скоренько, да, кого сильно стрілять. Ти уріг, ти доста. Я думав, що це вже конець, я думав, що все, фінальна волна, майтеся щасливо, тут 2 волни буде. Містер Демко нас зафоловив. Дякуємо. Так, на скоренько. Сього. Добрі. Того і з'їдять, а от цього і з'їдять. Кого скорше і з'їдять. Ясно. Нормально. Так, уріг іде сюди. Гурі йде студеняк. Та й сись теж. Парада. Все. Мау то за шором має бути. Прийдеш? Добре. Учинимо колабораційний стрім якийсь. Майнкрафту кушниці. І це досить інтересно, насправді. Я Аддика говорив їм із мамкою. Хотів їм, була в мене така задумка, була в мене така ідея учинити карту кушниці з розбивкою по районах, так гівнися по-людськи кличу, так тут і сурдики називають люди, які живуть у кушниці. Там Штація, Пригірок, Прогін, тут Дуброва, то все, Лужок, суд там райончики, і хотів їм намалювати карту. І тепер їм се подумав, аж на кіко майкрутову реалізацію була б не просто така маленька електронна карта, а й кушниця в Майнкрафтові. Йой-йой. Порозуміюся, ж никаві не фолові. То таке, ото домак не біда. Просто кіть зафоловиш мене на твічові, та кожен раз, коли зачиниться трансляція, будеш діставати нотифікацію, ось щось діє. У тому є Хосен, кіть не бивись довго в телеграмові, та хоч ти вискочи, ось стрімся зачав. Тепер раз просто також що стрімимо лише у четвер. Майчасто двічі на тиждень не все виходить, та раз у нас який графік. Можеш поїсти. Пробував своє село построїти, шляхтя трафив. А що це там стало було? Хибіло ти часу? Бо мені сядет можеш на паралельному екрану включати просто Google Maps, та й готово. Так. Hello, we are about to launch an all-out attack on your house. Sincerely release the zombies. Видите? І ця бавка має сюжет, має задумку. Я перебив перву габу велику зомбів, і вони мені лишили записку. Добрий день. Мігалю, ми ідемо тя бити. Знаєте, так і в повісті временних літ князь Ігор то видав, був, ні? Котрого пак ще забили. Та посилав уперед челянника і казав з папірчиком, аж іду вас бити. Так, твічовські нотифікації тормозять. Деколи головне через 15 минут прийти. Шкода, правда. Дуже довго, бо село велике. Кушниця теж не маленьке село, я ти так уповім. Я й не казав, що буде легко. Так, і це якийсь спеціальний режим буде. Ось я не сажу сонечка, а й мені дає хоч якісь сесі. Добре, тоді бавимо з тим, що є. Бавимо з тим, що божечко дає. Всього ізіме, всього будемо стріляти. Кіть що? Та зопремо його оріхом. Йой, тут нікого не є. Сяк. Добрі.
Ну, я насправді не дуже собі раз представляв на Кіку, то насправді довго строїти щось у Майнкрафтові. Бо з чим не пробував. Ей, бо з цього довго буде бити. Треба мен... А, у мене много з цих вишеньок. Мож не економити. З цього з відром треба з ним дещо чинити. Сіго мав убити легко. Сюди. Сюди. Ще один з відром. Туди сяк ліпше. Порада. Раз, два, та й готово. Так, долющини є студеняка. Файно буде. Разом буде має легко построїти кушницю. Кі 4 челяника строїть, то вже має легко. Або треба би і команду... А, щоб Дако щось командував. З'їсти. Йой, тут лише один. Та всяких зоровими. Бібів. Так, що кажеш? Ну, треба б якось один командував. Айно? Стріляння. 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 Добрі. Будемо садити булі на задній шор. Ож кіть такася біда стане, ож сесіся прирвуть. То там буде їм амена. Не піло. А студених мені більш не треба. Одного студеняка доста на цілу лінію. Так ми ся видить. А, би сказав, що строїти, бо не построїли, да, що не то-то. Пак... Кіть то буде сполучний проект, а він має бути у точності якийсь реальний об'єкт, то насправді нелегко. Та майно мусить командування, да, якое. Може теоретично строїти і придумано якесь село, варош, щось таке. То вже кому що буде інтересно. Мене ся забила очередь цих, та мож вихоснувати бомби. Синій так садити не хочу, по одну на лінію доста. Ліпше буду садити сесівний, май сильно будуть бити. А цяк, всіх усіх забрати. Ну, всіх читаво біжить. Ідуть. Оріхового дня дораз і з'їдять. Треба новий строїти. Ну, строїти, класти, садити. Садити. Не строїти. Айбо сесі читаво їдять. Другий уріх уже почти загризли. Так, ми цього викорчуємо, посадимося кого майшіковного. Всяк би не було, ні? Та й цього викорчуємо, посадимо майшіковного. Та й може ту із долі дораз так треба буде. Ну, свіжих уріхів у мене доста. Ну, ось якраз із істинного. А одного легко вб'ють. Файно. Добре. Раз нам ця бавка дає доста не тяжко, я бапую. І ще, правда, не придумали ніякі сколомийки іпен з рослинями. Ну, я не рахую, що має велика біда. Дораз буде. Так, наскоренько сись викорчувати, посадити свіжий.
сісь викорчувати, посадити свіжий. Бо вже коли їх зачнуть їсти, та години не встигнути. Добре. Всіх нараз пуф не є. Сталися дві лінії. І сеся наскоренько зачистити. Паради. Паради. Ну. Даже сяк. З чим туди сердитого май посадив. Найшов їм грибик. Кого б міг подумати? А, то це я вже, значить, перву частину прийшов. Маленький грибик коштує 0 сонця. Сьогодні доста вигодно. А тим більше... Добрий вечір. Тутися зомбі ніяк не успокоїти, айно? Години запримітити, ож битися з зомбіями уночі є доста іншого від того, як битися з ними вдень. За первое, ніяке сонце не буде падати з неба. Но ти можеш далі діставати сонце від своїх сонячників. Ну, ти, на щастя, маєш із собою безплатні грибики. Ага, посади чим більше таких, та й будеш божечком. Звучить страшно. Ну, най буде. О, сесі, зомбі з газетами. А що мені треба? Він казав, що сесі будуть фунгувати теж уночі. Щось таке. Не буде. Тут вже видав єдно, що брати. Будемо садити ото, що є. Кажу, то ж безплатні гриби добрі, та не буде. Кіть безплатно, та добрі. Або як сонячник годен мені давати сонце вночі? Зась нюанси, не? Із логікою геймплея. Ну, убивав його нормально. Та ще й задир. Ми з якої любимо, не? Тут всі гроби. Вони доста файно промальовані, я би так купую. Мені ся бабка любить. На свій час. Йой-йой. Та ще кіті дотепер інтересно бавити. Я знайшов гроші. Кажу то, що бим збирав. Ож пригодитимеся. Віру. Та той гиби можеш самими грибами виграти. Не мусить ніч другого садити. Вони безплатні, їх много. Перезарядка слабенька. Та я міг все взагалі не кивати, а й самі гриби насадити. Ну, сесі маленькі. Золото. Забрав. А ну, це вб'ють його сесі троє. А, він ся насердив. Газетому профітькали. Зомбі. У нього на газеті даже пише зомбі. А він ще газету дуба держав. Що, захотілося якийсь ужастик поникати? Наприклад, за зомбію? Щось ти такого никали інтересного за зомбі в останній час, бо я не пам'ятаю, бо никав якісь такі кіна. Никав їм то-то. Кіця, знаєте, з Марвелом, та є в них телешоу What If, де вони вказують усякі інтересні варіанти паралельного часу. І там є навіть 2 серії, де
у світ у кіно Всесвіт тих Марвелів прийшла зомбі-зараза і щось там з тим творило. Доста класна серія. Ідуть зомбаки, їдять, ні. Ну, та я сі навіть і не сидив. Самими цими грибиками виграв. Ідуть зомбаки, нас лякають, городи топтати. І городом закидаємо і будемо співати. Тяжка сколомийка, я ти так купив. Ну, знайшлись ми грибик, який нам буде давати сонце. Файно. Угу. Треба ми забрати $290. Нащо? Коли збереш 750, я ти дещо продам. Угу, класно. Мій перший сусіда, драг-ділер. Никаш марвеловського місячного лицаря. Та що повіш? Так то й можемо хоч що брати. Ми все і так не будемо їх основати, ні? Сих хіба. 3 серії вже вийшло, всього 6 буде в першому сезоні, ясно. Я ще не никав, пак десь може, або чуєм за нього, ж має бути інтересний. Там, ки добре помню, у основного персонажа теж маленько непорядок з головою, у нього шизофренія, роздвоєння його личності. Правда то? Єгипетська міфологія. Ай, ну, що вони почали розширяти тот усей їхній маленький світ, їхніх супергеройчиків. Добавляючи у нього і другі сюжетні лінії із такої їхніх коміксів. Мені ся така тенденція насправді любить. Мені ся видить то, що буде файно. Хоч поєнни кіна їхні дуже паскудні. Ну, просто препаскудні. Даже у рамках всього єдного марвеловського світа. Поєнни кіна попадаються дуже добре вчинені, поєнні дуже паскудно. То та Капітан Марвел, сольний фільм тот перший, він просто не файний. Він паскудний. Він мені ся дуже не полюбив. Головний персонаж кіна не мав нормальної мотивації, не мав, як би то оповісти, не мав проти чого боротися в тому кінові. Не було абсолютно ніякої загрози і вона цілий сюжет фільму була майсильна хотько у тому кінові. Хотько. Не було там майсильного в однієї персонажа. Споза чого у її персонажа не було потреби рости. Не знав добре по-руснацьки, не зроблю файної сколомийки. Та зробиш, діло у ритмові, а не у тому, це ти знаєш говорити по-руснацьки. Никай. Що у тебе там було? Там у першому шорикові, я тепер не можу просто відгорі полистати чат, закидь бавлю. Там у першому шорикові у тебе у другому слові наголос падав не туди, де бо він натурально найліпше звучав. Там наголос падав на другий склад, а треба було би на перший. А ведь навпак, я вже не пам'ятаю. Ну, щось мене у першому шорикові казило. Так. Що мені ся має любити від Марвела?
Конкретно основна лінія Infinity War була доста непогано вчинена, адаптована з комікса, так маю конкретно поїсти. Полюбили мініся Тори у шитки. Тор Рагнарок, тепер, я би так казав, є одним із найліпших, моїм никанням є одним із найліпших фільмів, які вони вчинили за цей час. І знаєш що? Знаєш що? Дуже мініся полюбив самий май перший Халк 2003 года. Він був дуже інтересно знятий, якраз так коміксово. У них у кінові фурт пару кадриків, пару ракурсів на одну сцену. І на сцена фурт була пару ракурсів нараз на екранові, і тут ті образчики перебігали один у другий. Ну, мені то тяжко вказати, Марку, ну, кіті сникав Халка 2003 года, тямиш за що кажу. Там, де вони якраз сам образчик перекладували на екрані, їх по два, по три ракурси нараз було видко у один час. Воно так дуже коміксово фактично було вчинено. Треба буде поникати, не никавись. Дуже тиражу. Вони тоді пробували, ну, можна так повісти, перші кроки вистроєння теперішнього MCU, і вони ще могли собі дозволити такі експерименти. Правда, мушу тебе варувати, ож перший фільм за Халка маленько не такий, як ти би від нього чекав. Бо він не натільки фокусується на основній лінії Халка, і тобі може видіти. Він скорше визирать як якась драма за відносини поміж утицем та й сином. Ну, кіть поникаш, порозумієш, за що кажу. Він направду вартує того, бо його переникати. Я його адека переникав, я дуже довольний, я собі, можна так повісти, ото все освіжив, бо уже тепер колись ми перепаковані тим свіжим посліднім Марвелом із тим пафосом, із тою претензіозністю. Коли їм поникав тот перший фільм, воно мені дуже освіжило розуміння того, як і це все зачиналося, і на кількома інтересними могли бути ці кіна. Заінтригував. Ну, чесно тобі кажу, я тобі просто розказав то, що я чув від того кіна. Ну, дуже добре. В плані аж добре учинено. Ну, а тепер буде послідня габа зомбів. У нас уже усі лінії висаджені файно. Я цей раунд взагалі таку забавку ніч вам не розказував. Айно, Халк 2003 года. Це буде бурак. Не, бурака не буде. Мушу тобі заспойлерити, епін бурака не буде. Що пишеш? Бурактари посаджені в годину теплу, найвертають зомбі у чортове у пекло. Гея-гоя, каже Гоя, ай сарака гоя-гоя. Бурактари посаджені у годину теплу, найвертають зомбіяну чортове у пекло. Гея-гоя, каже Гоя, ай сарака гоя-гоя. Сяко то дасть мало звучати. Ну, добре. Усіх зомбів ми заїли. Знайшли ми нову карту. Йой-йой, то вже 12 годин. Ей, бо мися з вами наприказували. Ну, в принципі, логічно.
Зачав mnoho пізно, бо півгодину була ще там тривога. Півдруга годину бавились ми півницю, та й тепер ми ще годину бавили сесе. Рослини проти зомбів. Вклали в тот фільм 137 мільйонів, а получили 245 мільйонів. Удвічі більше. Ну, і це далеко не рекорд про Марвел, айбо, подумаю, то був 2003 рік, тоді Марвел ще не мали того престижу, котрий вони мають тепер. Вони не були знані в Голлівуді як якась дуже серйозна контора. У них тоді був вийшов перший фільм з Ікс-менами і, може, другий фільм з Ікс-менами. Все, більш ніч такого не було. І їхній Халк файно встрілив. Ай-яй-яй, вони ся лише розкручували. Добре. Знаєте що, мені ся так видить, тож будемося на низьке потихи сохраняти, бо я вже чув, що у мене голос сідат, а мені завтра на роботу, та мені би ще й спати треба. Та й дуже ся надію, що вам теж треба поєдним на роботу. Ну, я низько файно заприказував. Дякую všetkим, хто прийшов. Низько було інтересно, низько було весело. Повтор цього стріма, так само і повтор з передущого стріма, буде пак у мене на ютубові. То все в телеграмові вам пак порозказував. Поникав то відео з трейлерами Бавок, за якоюсь я говорило, і почитав за ту бавку, за котруся писало туйки. Де, секундочку, я собі записував. Kerbal Space Program. Сесю теж поникав. І далі пак подобавляв то теж в телеграмові, будемо голосувати, що будемо бавити далі. Добрі. Йоу. Добре, тоді всім дякую. Направду радий був низько застрімити, радий був з вами заприказувати. Що пишеш? Перший їх фільм був у 2008 році «Залізна людина». А то, що ся знімало до того тоді? О, що то була друга контора? Ну йо, пак пишіть у телеграм. Я вже не беру. Добру нічку. Майтеся фест.